зупинка Майдан Незалежності. Тролейбус прямує по 5-му маршруту Вишніка – залізничний вокзал. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Мури. Зупинка – історичний комплекс Мури. Тролейбус прямує по 5-му маршруту. Обережно. Двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Героїв Чорнобиля. Thank you.
зупинка площа Героїв Чорнобиля. Саме з цієї площі 55 років тому назад розпочалося тролейбусний рух в нашому місті. Перший тролейбусний маршрут, площа Чорнева, Рибспут, сучасна площа Героїв Чорнобиля, вулиця Максима Шевченка. Тролейбус прямує по 5-му маршруту.